Немає. Ларцина. Ні. Ларчинок? Боже, якщо я вас не добре прочитала, вибачайте. Сашка, дякую, гарно. Я по-любому добре прочитала. Карлос Лінуська, дякую, гарно. Народ, буде скриня відкриватися. Давайте 20 людей, хто підписується зараз на скрині, я забираю до себе друзі. Іренка, дякую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 людей забрала, ще 10. Карола, Каролас? Боже, дякую гарно, спасибі. Наталочка, забирайте до себе на себе, друзі. Всіх активних, кружу дружу. Бул, Наталочка, дякую. Thank you so much. Народ, ще 10 людей забирає, хто підписався на скриню. 300 монет на 5 людей, у вас 800 людей онлайн. Народ, давайте вже зробимо 700 тисяч лайків. Котя, Макс, дякую гарно. 1, 2, 3, 4, 5, ще 5 тоді. Кара, симпатюлька, дякую за підтримку. Ну, дуже гарно скриню. 300 монет на 5 людей. Став такі скриньки. Куди на 15, на 20, на 100 людей, не знаю, там на 27. Денчик на крайняк, так. Денчик забере на 10 хоча б. Ну там просто дійсно заберуть монети всі, хто підписався. Дякую, гарно. Агілія, дякую за підтримку. Підписались, лайки робіть, щоб тіктоп. Скринька для вас. Скриньки ваші, монетки ваші. Що там, 100 монеточок на 30 людей від АНО-влог Андрюшки. А Андрюшка закинув для вас скриничку. Тому забирайте, будь ласка, Андрюшка до себе на сайт, друзі. Хто Андрюху забрав, пишемо в чатку готово. Я буду класти вас на закріплення. Домовилися? Ані, там дивиться ваші підписки. Гілія, дякую, гарно. Гілія, напевно, боже, якщо не добре, вибачайте. Карола, спасибі. Дивимося підписки. Ліно, дякую за підтримку. Ліно, забираємо до себе на сайт, друзі. Всіх активників кружим, дружим. Так, Світланка. Андрій, Барон, а скринька? Антон, немає у вас Антона? Я... Чого ви не забираєте скриню? Андрій. А, є Андрій, є. Все, є. Народ, в Ані є Андрій. Забирайте Анічку, є, перевірила. Без Ані наступних закріпів не зароблю. Народ, там 100 монет ще для вас. Заури, дякую, гарно. Заури забирайте до себе, друзі. Треба тучки, є. Одна хвилинка, 30 секундочок лишається до відкриття скриньки з монетками. Народ, 100 монет на 30 людей. Там вже не 300, на 5 людей. Макси заберемо до себе, друзі. Та патушки, золотушки, розгонушечки. Підписуйтесь на всіх своїх дарувальників, тому що вони вам будуть приносити ще скринь. Народ, може 2 хвилини, ой, 2 години і 20 хвилин сидимо з вами. Прикольно. Може досить довго з вами тусу. Та патузка їм, та патулька їм. Ну, можливо, це буде остання скриня. Яночку забираємо, Вікуську також не пропускаємо. Назар, дякую, гарно. Настіка забираємо. Ну, народ, ще 11 яєць. 11 яєць. 10. Назар, дякую, гарно. Зайчики, 100 монет на 30 людей від Андрюшки. Ну там ще лишилось 15 людей. Анечка, дякую. Ну підписується 15 людей, я починаю робити закріплення. Костя, дякую. Бачите, 463 людини. Дуже багато людей хочуть монеточок. Костя, дякую, гарно. Тобі підписуйтесь, бо буде Андрюшка, дякую, гарно. Костика, заберете. Дякую всім. Бедлатен, дякую, гарно. Бедлатен забирайте за себе, друзі. Вітуську не пропускаємо. Привіт усім, привітики. Народ, ще 15, 12 людей лишилося, я виставляю закріпи. Народ, 12 людей, я починаю робити знову закріпи. Юзер, дякую, гарно. Юзера забираємо до себе на себе, друзі. Топчик один, мій Славчик. Народ, Славку, молодці. Топчик два, Костя. 8 людей ще треба. Топ 3 в нас, Фло. Чого ви його не запитаємо? Офігітні топи. Народ, там топова десятка, щоб ви собі розуміли, там топ 10 крутих людей. Супертайкер, дякую, гарно. Всіх активників, дружим. 5 секундочок лишається до відкриття скринички з монетишками. Йдемо перевіряти ваші підписки на дарувальника скрині. Хто забирає монетки, хто не забирає? Маринка, Жасмін, Вітуську забираємо до себе, друзі. Привіт усім. Назарчика, Вітусю також. Шку. Віту забираємо до себе, друзі, та потускаємо. Ще трошки є 700 тисяч лайків. Ще 300 тисяч. Ну, якщо були ваші скрині, ми б добили мільйон, але... Анастасійку забираємо. Світа, дякую, гарно. Заура забираємо. Закидайте скриню, хто має можливість. Ще трошки, у нас буде 1 мільйон лайків. Супер, тайкер, дякую. Христинку забираємо. Ростиславу не пропускаємо. Всіх активників, дружин. Дружимо. Привіт усім, хто до нас приєднується. Світунь, дякую, гарно. Світу забираємо. Ну, народ, ще 7 яєць лишилося. Підтримку. Дякую всім, хто зараз підтримує чатиком. Світланка, дякую. Ну що у нас є? У нас є
12 година. Давайте, друга, перша, друга, ми з вами вийдемо. Байрактар, дякую за підписку на ведучу. Фрей, забирайте за себе друзі. Да, давайте, перша, друга, ми з вами зайдемо. Перша, друга, я думаю. Анечка, дякую гарно. Анечку, забирайте за себе назад. Друзі, всі фактенники, підписуємо. Ми, певно, вже будемо робити перезахід, тому що немає скринь. Ще були б скрині, ще пів буде. Ну, треба 6 яєць. Йо-майо. Йо-майо, якуську забирайте, Жасмін також Назіка не пропускаємо. Ну, 700 тисяч лайків, до мільйона на зар. Дякую, гарно. 4, ну, те саме, дякую. Їху, дякую, гарно. Лінуська, те саме, дякую за підтримку. Дякую всім, хто зараз підтримує, спасибі. Едік, те саме, дякую, гарно. Все, зайчики, перша, друга година, ми з вами виходимо. Домовились, або через годинку, або через дві годинки. Всі будуть чекати, дякую кожному, хто мене підтримав. Ви в мене дуже круті, дуже дякую вам за 34 місце в рейтингу. Для мене це дуже-дуже цінно, ми це зробили, ми найкраща команда. Я дуже щиро вдячна, хто був зі мною, хто робив підписки, хто підписався, хто набирав собі друзів. Хто мене підтримав, хто потрапив свій час на мій ефір. Далі буде більше, зайчики, тому ось перша, друга, ми з вами знову зайдемо. Дякую всім за увагу і за...